much longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. Head... І ніколи ж головне не проти, бо всі, у всьому тілі свої бояші. Що дадуть цей широк задоволений, я позад валюк, те, що їм скажуть, бо роблять, іначе бій. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Треба примудрятися. Весь час. I'm listening. Hey, bro.
тільки по-людському жити не давали. Що тут почалося? Довгий, довбаний курва вояки, коти лишили божевого спокою. Hello. Це курва під контролем. А з не по їхньому, значить, треба знищити. Ідіот. Не покинуться. Що дадуть? Задоволені, як ота тварю. You're a touch pale. Горні козли, це ж треба примудрятися. Весь час всяким панікам буде. Hey there! Бо то зараз гарно за життя і з правильним хлопом.
ж би товар, який варти підкидали, раз тут не рости, хай їм грити, але ж засади. То без шишок бурла, то кашничі.
відчуваю я. Соп. Слухай. Attention! Attention! Enemy mission is approaching. Find cover immediately. Що я тільки з мамчиною зробив? Hello! Fun or
дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити добуття й не бачив. Головне, надто сі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять, як не зона, так і злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Та руки звідки треба ростуть. Шкода тільки. Wonder again. Thank you.
Зрисували нас! Лимончик тобі, пендосина! Ти ж мур! Ага.
я збоку зайду! Тобі. Лимончик тобі, пендосина! Хава,